Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Російська пропаганда продовжує плодити нісенітниці. Російська пропагандистка Маргарита Симоньян знайшла нове пояснення провалу вторгнення армії РФ до України в прямому ефірі телеканалу НТВ. Вона заявила, що Путін і російська влада вважають народ України братським по відношенню до Росії, і нібито саме тому ведуть війну в півсили, щоб Україна не постраждала. Симоньян стверджує, що слабкість російської армії в Україні пояснюється великою любов'ю до українців. Ка про те, що в Україні ми справляємося ледве-ледве. Ми не справляємося в Україні ледве-ледве. Ми воюємо там лівою п'ятою задньої ноги. Мова йде про територію України, яку наш президент та наш народ вважають з нами одним народом, з яким нас пов'язує спільна історія. Кров і Друга світова війна, і тому ми намагаємося воювати так, щоб мінімально завдавати шкоди, заявила вона. При цьому зруйновані вщент українські міста, тисячі вбитих мирних жителів говорять про інше. Проте пропагандистка вважає за краще не помічати незручну правду. Більше того, відсталість російської армії перекидання танків Другої світової війни та нестача боєприпасів. Фазів говорять про те, що Росія вичерпала свої військові можливості, значно переоцінивши сили так званої другої армії світу. Раніше пропагандистка заявляла, Росія вже нібито перемогла Україну і зробила це ще в лютому 2022 року. Тепер же за її словами, Москва, нібито воює з НАТО. Маргарита Семоньян в своїй уяві намалювала таку собі перемогу Росії за перші два-три дні повномасштабної війни. Мовляв, вони захопили Гостомель, да втратили елітні підрозділи десантників, нібито роззброїли Україну та все захопили. Дивина та й годі. З урахуванням того, що Київ захопити росіянам не вдалося так само, як Чернігів, Сума й Харків, пропагандистка забула, що окупантам довелося відступити з півночі, бо їхні зусилля не давали результату. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.